Пан Сергій проживає у Новомосковську. Він – син Наталії Левченко, який у 1996 році спеціальна комісія Ізраїльського центру пам'яті жертв Голокосту «Яд Вашем» надали звання праведника народів світу. Пан Сергій розповідає історію, як на початку березня 1942-го у Новомосковську його сім'я врятувала 13-річного хлопчика Леоніда Гольверка, якого нацисти, як і інших євреїв, везли на човнах на розстріл. І коли човен відійшов від берега, він випригнув у воду. Йому було по груди десь, тому що це підліток. Ну і в цей час моя родня, це дід, баба, тітка, мати, дядько, мешкали в будинку, який знаходився на берегу річки. Тоді поліцаї помітили, що хлопчик намагається втекти. Поліцай, коли відпливав, він казав, що другому поліцаю, що ти застрели його прямо в воді там. Так? А він каже, та на що його стріляти? Це дословно, це передається з 42-го року, ця, як би, ну, ця, ці слова. Тому що він і так закацубне і здохне в воді в тій. Проте у той день хлопчик вижив завдяки родині Левченко. Вони забрали його, привели до хати, зняли мокру одежу та обігріли, а потім заховали за дровами. Вечором тітка дала йому, ну, як би сказати, інструкції, що він ніякий не Міша Гольберг чи Леонід Гольберг. Він Ваня Іванов їде з Запорізької області, ешелон попав під бомбіжку, в общем, все розбомбило. І він їде до Харків шукати своїх рідних і близьких. Завдяки цій легенді хлопчик врятувався та прожив майже 90 років, аж до 2018-го. А у Новомосковську одну з вулиць назвали на честь родини Левченко. Ще один нащадок праведника народів світу – Анатолій Паладій. Він приїхав із Миколаївської області. Його родина у 1943 році так врятувала єврейську сім'ю. Во время війни вони спасли єврейську сім'ю, жінка і двоє діток. Одна із дітей, Наташа, ще зараз жива, і вона просто родилась во время війни. Родилась, його там спасали півгода, її прятали, такой, і мальчик був 7-літній. Пан Анатолій та пан Сергій зібралися у Дніпрі в культурно-діловому центрі «Менора» на День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. З цього приводу учасники заходу дивилися фільм під назвою «Чужа молитва» українського режисера Ахтема Сейтаблаєва. Стрічка розповідає історію кримської татарки Саїди Аріфової, яка під час Другої світової війни двічі врятувала 88 єврейських дітей-сиріт. Спочатку від нацистів, а потім від військ НКВС. Фільм нікого не залишив байдужим. Дуже боляче було це все дивитися, але це дуже-дуже добре, що є можливість подивитися, ще раз згадати. Важка історія, дуже важка, але... Але треба ходити, треба дивитися, треба знати. Гарний фільм розкриває, може, те, що хтось не знав, хтось не відчував цього, але такий дуже заклад, дуже класний. Організатори кажуть, зараз на Дніпропетровщині нараховується близько 70 нащадків праведників народів світу. Тож такий захід є доволі актуальним. І впевнені, проводять вони його не востаннє. А ще надати сенсу, да, тому що відбувається, надати можливості людям не забувати про те, хто ти є, не забувати про це своїх рідних. Данило Ніколаєнко, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».